За минулу добу українські воїни ліквідували понад 6 сотень вояків російської армії, знищили 8 ворожих танків та 7 артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 22 лютого маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 145 тисяч 60 окупантів. Ворог втратив 3 334 танки і 6 569 бойових броньованих машин. На 2345 одиниць стало меншого загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 471 одиницю реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшило на 243 одиниці. Наші захисники приземлили 299 ворожих літаків та 287 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5212 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2026 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшило на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 226 одиниць. Дані уточнюються.